Сьогодні близько 13-ї в Турецькій на шахті «Центральна» стався викид вугілля. Четверо гірників опинилися заблокованими в лаві, трьом з них вдалося вийти на поверхню самостійно. Ще один шахтар загинув. Колеги кажуть, йому було 35 років, він сам виховував 14-річного сина. Хлопець залишився сиротою. О 12:50 внаслідок обрушення гірничої породи на шахті «Центральна» міста Турецька стався викид повітряно-метанової суміші без подальшого горіння. На аварійній дільниці знаходилось 4 особи, 3 з яких піднялися самостійно на поверхню. Ще один шахтар загинув. Настолько сильный выброс был, что забойщика массой угля кинула на люка, и сверху его этой всей массой много тонн угля высыпалось, и его засыпал углем, и он погиб в результате всего этого. И когда уже горный мастер на нижнем штреке понял, что произошел выброс, он позвонил горному диспетчеру. Диспетчер позвонил группе ВСЧ, которая сразу же выехала, это спасатели, группа ВСЧ. И они приехали где-то, может, в 2:30, в 2 часа дня его достали из люков мертвым.